вдячна організаторам за цю можливість і хотіла би привітати вас успішним днем вчора. Ви мене вже представили, так, я там та Отіашвілі, я працюю з програмою протидії дезінформації в Національному демократичному інституті в Україні. Якщо говорити про дезінформацію, інформаційну війну, маніпуляція, дезінформація вже тривалий час є частиною гібридної війни. Але дезінформація, за нашим визначенням, це відносно нове явище. Зважаючи на дедалі поширеніший і доступний інтернет і швидші новинні цикли, зловмисні суб'єкти використовують дезінформацію. Більше ніж раніше, дезінформаційні атаки відбуваються регулярно, і дії з дезінформації коригуються, і нам з нашими інструментами тяжче з цим боротися. Дезінформація, вона також є опортуністичною, вона процвітає там, де є розкол. Дестабілізація соціально-політичного середовища, розколи різних груп, підрив роботи правозахисників, маргіналізація різноманітних груп, розохочення людей від того, щоб вони брали участь у виборах. Усе це призводить до того, що немає нічого дивного у тому, що дезінформація активізується під час виборів, тому що це, власне, перевірка самої демократії, дуже високі політичні ставки. Відбуваються також атаки в Україні проти намірів України рухатися в напрямок захисту. І що я хочу тут сказати, що дезінформація має на меті підірвати демократію, здійснюючи нападки на основоположні принципи. Під різними кутами до цього питання підходячи, постає питання, що ми можемо зробити, щоб не допустити руйнування демократичних інституцій дезінформацією. На жаль, як би мені не хотілося про це сказати, тим не менше магічного якогось рішення немає. Тут, гадаю, ми всі погодимося. Але зміцнення демократії – це, напевно, найефективніший спосіб боротися з дезінформацією, тому що на демократію, дезінформація і націлена. Демократія, як концепція, не нова для України. Українці вже безліч разів демонстрували потужне прагнення до того, щоб Україна стала повною функціональною демократією. Про це свідчать опитування численні в Україні. Чітко видно, чого прагнуть люди для держави. І сама концепція не є порожньою. Демократія, і те, як розуміють українці, демократія – це означає правосуддя, справедливість, свобода слова, вільні вибори. Тобто основоположні такі речі, проти яких борються ті, хто поширює дезінформацію. Але є і певні схожі риси: участь в громадському житті, активізм. Це також є неріжними каменями такої стійкості за результатами наших досліджень, і Україна воює на цьому фронті вже давно. Але при цьому дуже важливо зазначити, що при цьому вона вже досягла значних успіхів. Серед тих ініціатив, де Україна продемонструвала своє лідерство і активне залучення до протидії дезінформації, включають, було створено державний орган для протидії дезінформації. Це дуже важливий крок вперед для того, щоб вивести це питання на порядок денний уряду, громадянське суспільство, неурядові організації. Кожного дня протидіють дезінформації, координують свої зусилля через відповідний хаб, де вони збираються, розробляють стратегії, такі організації, як Тексти чи Інститут масової інформації, які надають нам багато аналітики і результатів моніторингу для того, щоб ми краще зрозуміли тактику дезінформаторів і, відповідно, могли краще протидіяти на
стратегічному рівні. Ініціативи перевірки фактів, VoxCheck, StopFake та інші, які на щоденній основі надають фактаж і правдиву інформацію. Ну і, звичайно, заходи щодо збільшення рівня обізнаності, робота кризового центру, Internews Ukraine, ті програми, які нещодавно Міністерство культури запустило для збільшення професіоналізму журналістів, це Internews, їх ініціатива, все те дозволяє змінити ситуацію на нашу користь. Знову ж таки, відштовхуючись від того, що ми бачимо, і дослідження останніх років це показують, наразі українці більш ніж раніше визнають існування проблеми дезінформації. Але головне, вони нарешті починають розуміти, чому саме Україна стає жертвою таких атак дезінформаторів, але при цьому, звичайно, є і виклики, челенджі, нам треба зрозуміти, як їм протидіяти. Шлях, щоб виграти інформаційну війну, непростий, бо така війна має багато складних елементів, тому треба координувати наші зусилля на стратегічному рівні, де ми зрозуміємо, як ми зможемо розумно досягти більших результатів. І саме такий комплексний підхід дозволить нам захистити доброчесність інформаційного поля, і які базуються, звичайно, на принципах демократії в Україні.